взагалі дуже добре знаю, що таке фестиваль DocuDays, тому що я познайомилася з цим фестивалем ще багато років тому, коли вони привозили програму з прав людини до Львова. А я у Львові тоді якраз працювала. Це був який рік? Це був один з перших фестивалів. Я не знаю, це, напевно, було рік 2011 або 10-й, якось так приблизно. Потім я приходила ще вже у Києві, коли була на кілька фільмів цього фестивалю. Я знаю Дарку Басель, ми разом з нею були на програмі Гете-інституту. Простими словами, я можу сказати так, кожна людина, незалежно від її статусу, вона завжди хоче себе ж знайти, так? Вона розуміє, що довкола неї різні люди. І вона розуміє, що ці різні люди будують її. Тому авторська документалістика – це один з таких способів знайти чи відкрити ще одну свою власну ідентичність через очі іншої людини. І тому, я не знаю, це дуже цікаво, це потрібно взагалі, це потрібно людині мислячій, так? Це потрібно, очевидно, не обивателю, хоча обивателя теж треба інфікувати цим. Так? Ну і такі фестивалі дають таку можливість, зрештою. Якби ви були кінематографістом, ви б знімали кіно про Надю Савченко? Я не знаю, можливо, художній фільм. Не документальний. Так. І взагалі художній фільм, напевно, років через 50. А чому не раніше? Бо художні фільми – це як пам'ятники. Їх потрібно знімати для того, щоб мати можливість переосмислити, так? Бо художній фільм – це так чи інакше інтерпретація. Треба мати можливість переосмислити вже з відстані часу. Документальний? Не знаю. Хто ваш герой міг би бути серед наших сучасників? Герой саме документальної стрічки вашої? Документальної моєї. Оля Сагайдак. Ви, напевно, її не знаєте. Це людина, яка займається дуже важливими і цінними для України проєктами, пов'язаними з зшиванням країни між різними регіонами. Ви, напевно, чули про фестиваль, який називався «Донкульт». Вона була одним з його перших організаторів. І вона зараз це продовжує робити. Тобто це людина, яка займається... Вона арт-дилер. Вона має абсолютно прозору галерею. І вона займає... Я навіть не знаю, що її основна робота. Тому що в мене таке враження, що ці проекти, там Галичина культ, тепер буде Слобода культ. Це, власне, такі проекти, які... Я не знаю, що ціннішого зараз є в Україні серед фестивальних рухів, в принципі. Тому Оля, мені здається, була би людям цікава, тому що це те, що дає надію. А скажіть, будь ласка, який відсоток часу народні депутати Верховної Ради витрачають на те, щоб зшивати різні частини України? Я вам хочу сказати про іншу річ щодо, зокрема, народних депутатів, але не тільки їх, так само і членів уряду. Так само і про президента. Мені здається, що ті проблеми, які ми маємо в суспільстві, ця висока конфліктність, яку ми маємо в суспільстві, причини її полягають в тому, що культура не є щоденною практикою. Фестиваль DocuDays – це теж культура. Так? І важливо приходити не тільки на відкриття, на гламурні вечірки, на якісь офіційні заходи чи заходи, а важливо, щоб це було твоєю потребою і практикою. Спочатку це складно, так? Але потім це звичка. І тоді ти починаєш краще розуміти свою країну і своїх людей. І тоді не буде потреби що-небудь зшивати, тому що все буде органічно. І це, знаєте, в нас увага і до культури, і до документалістики належна буде тоді, коли... Власне, це буде щоденною практикою високопосадовців цієї країни. Тоді, я думаю, і люди будуть наслідувати, тому що ми з приємністю наслідуємо щось добре, так? А про відсоток часу на зшивання країни – це складне питання. Я думаю, що наше життя все щоденне повинно бути цьому присвячено.